31 січня в Слов'янському міськрайонному суді мало відбутися слухання за позовом громадської організації «Слов'янська Січ» з приводу рішення міської ради. Представники громадської організації вимагають, щоб було скасовано, з їх точки зору, незаконне рішення міської ради від 29 липня 2016 року. Це рішення було пов'язане з оцінкою подій, які відбулися 9 травня 2016 року в парку «Шовковичний». Вот я не пойму разницу в том, что я предупредил перед 9 мая, что Королевская лучше сюда не пускать, потому что будет провокация. Ну, Королевская сама провокация. Вот, что будут поливать ее зеленкой, будут мукой. Я об этом говорил на телевидении, может быть, кто-то из вас брал интервью. И меня обвинили в том, что это делал я. Вот Вадим, наш мэр, он предупреждал нас перед ходой памяти Крут, что тоже будет провокация. И была провокация. Я ж не обвиняю в этом Вадима. И не пишу на него, не составляю бумаги, что это сделал он. Так что прежде чем кого-то обвинять, нужно иметь доказательства, как минимум, опровержения. Саме під час маршу миру народного депутата від опозиційного блоку Наталію Королевську облили зеленкою. Тоді ж активісту розбили голову, міського голову Вадима Ляха облили водою, а представниці руху «Жінки за мир» облилися зеленкою в знак солідарності всього, що відбувається. Депутат Слов'янської міськради від опоблока Лілія Рудич подала електронну петицію з проханням розібратися в тому, що трапилось. Питання петиції було внесено до порядку денного сесії Слов'янської міськради і розглянута на депутатській комісії. Іскові требування громадської організації «Слов'янська Січ» стоять в відміні незаконного рішення Слов'янської міської ради. 9 мая состоялось, согласно рішення, произошло, согласно рішення сесії Горсовета, нападення 9 мая на жінок, всіх жінок, дітей, людей похилого віку, ветеранів Другої світової війни. Це я зачитую з рішення. А також депутатів Верховної, депутатів, підчеркнення депутата, а депутатів, множественне число, Верховної Ради та міської ради, а також перших керівників міст. Даний факт був зафіксований в нормативному документі, за це проголосували депутати. А які основання вважати так, що те, що відбувалося 9 мая, було іменно так? Представники громадської організації вважають, що формулювання, які використовуються в цьому рішенні, не відповідають реальним фактам. Грубіше нарушення законодавства, грубіше нарушення регламенту, який утверджений цими ж депутатами, просто не дозволяє цьому документу бути, щоб це був як нормативний документ. Він прийнят з грубішими нарушеннями законів України, закону о місцевому самоуправлінні, о доступі до публічної інформації, це все закони України. Він прийнят з грубішим нарушенням регламенту міського совету, який приймали вже ці депутати, де предусматривають определенний срок. За декілька хвилин до початку засідання представникам Слов'янської Січі повідомили, що судове засідання відміняється, та вручили повістку на 27 лютого. На удивление, обратите внимание, представители ответчика никто не явились. Значит, их проинформировали о том, что заседание не состоится. Тогда ж почему не проинформировали нас? И в конечном итоге она, скорее всего, вынесет решение, что в связи с тем, что регламент был нарушен, и данное заявление перед тем, как вынести на сессию, не прошло, был обычный срок, то она его отменит, и все. Но для этого и надо месяц, два, три.